Не позиватиметься до Європейського суду із прав людини українські журналісти, колишній бранець Кремля Роман Сущенко. Він дав у Києві першу прес-конференцію, розказав, хто його зрадив і як готували затримання. Майже 3 роки в російському ув'язненні. Увесь цей час за звільнення Сущенка боролися рідні, близькі, колеги-журналісти та політики. А на будівлі інформагенції у столиці, де працював Роман, висів ось цей банер. Сьогодні перед об'єктивами сотень телекамер. Він зняв його сам. До цього моменту я не вірив у дива. Виявляється, дива бувають. Уже на прес-конференції Роман, якого в Росії звинуватили у шпигунстві, заявив, цілковитим дивом і стало його затримання. Це була цілком продумана, витончена, брутальна операція, яка планувалася, розроблялася і була здійснення за певний, ну десь, можливо, більше року час. Тобто це робота їхніх спецслужб. От, це, звісно, стало несподіванкою для мене. Того дня, 30 вересня 2016 року, він приїхав з Парижа до Москви зустрітися з родичем. А врешті зустрівся з усіма жахами російської пенітенціарної системи. Мені потрібно було допомогти родичам. От, я б не хотів там вдаватися в подробиці, це пов'язано із здоров'ям. Він військовий, от, ми з ним вже багато років знайомі. От, впевнений, що це був його вибір. Тоді він зустрічався з кумом, військовим Росгвардії, у якого хрестив дитину, довідалися журналісти. 3 епізоди зустріч і розмов з відомим Романом Лицом, проживаючим в Росії, представителем, так сказать, Росгвардии, оперативных структур штаба Росгвардии. Собственно, эти разговоры записывались, человек действовал под контролем ФСБ. Речь шла о действительно боевых действиях и всем, что происходило на востоке Украины и юге Украины. Вот, вменялось это в вину Роману, что он пытался получить секретные сведения. Того ж вечора дізнався, йому світить 20 років. У камері йому одразу запропонували розв'язати проблему, каже Роман. Заступник першого відділу слідчого управління ФСБ, підполковник на прізвище Свинолуб, він просто зайшов і запропонував співпрацю зі слідством. Я не погодився. Адже винним себе не вважає. Та ні застосовувати тортури, ані ще раз спробувати завербувати Романа правоохоронці більше не намагалися, каже він. Зі здоров'ям проблем немає, хоча всю прес-конференцію постійно перепитував запитання. Як ви там казали, друге? Проблеми з пам'яттю, каже Роман. І невдовзі очікує на нескладну операцію, але яку не сказав. Головне ж питання, чи оскаржуватиме вирок в міжнародних інстанціях. Адвокати кажуть, поки що ні, щоб не зашкодити іншим полоненим. Наразі ж Роман каже, хоче відновитися і допомогти іншим українцям, ув'язненим у Росії. Олексій Пшемиський, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал.